Маємо на продаж комплект базовий для самостійного переобладнання мотоблока в трактор. Їде знову на Харківську область. Також до нього йде задня наша легендарна трьохточкова навіска, комплект для переобладнання фрези. І ось стоїть ось такий тракторець. Уже готовий. З даного комплекту зроблений такий трактор 10 кінських сил з трьохточкою, з фрезою, з гідравлікою і на стартері заводиться. Ну і ізюминка, йде процес переобладнання наступного мотоблока в трактор. Цей трактор може бути ваш. Не зволікайте, записуйте номер телефону, дзвоніть і замовляйте. Цей трактор може бути ваш. Треба вам було б їх нумерувати, де й казати, чи цей, чи не цей. Ось так уже встановлена передня балка, двигун. Чекає, коли його поставлять, і ми заведемо, оживимо китайського тракторця. Телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте. Лайкайте, дизлайкайте, коментуйте.